Касові апарати або ж РРО, реєстратори розрахункових операцій зобов'язані мати підприємці, що сплачують єдиний податок і мають дохід у понад 1 мільйон гривень на рік. За винятком ФОПів першої групи та підприємців, що розраховуються у безготівковій формі, і виробників. Ми були в налоговій, нашій категорії не потрібен касовий апарат. Нам потрібна книжка, в якій ми записуємо все. У мене нету їх, я обхожусь без них. Мої діяльність підрозуміває без апаратів. Хто займається розничною торговлею, мабуть, всі мелкі підприємці будуть ставити касові апарати. З однієї сторони, це добре, звісно. Люди будуть платити налоги і будуть спокійні, що к ним ніхто не прицепиться. Ну, ще не ввели закон, і я, наскільки знаю, що має бути мільйонний оборот, щоб працювати з касовим апаратом, тому я сама бухгалтер. А я чула, ну, ми плануємо це зробити, як тільки введуть закон, то я думаю, що ми будемо працювати. А поки що ні. Ну, в районі 6-7 тисяч гривень, ну, і, звичайно, щомісячна плата. Ну, за нього вже, за самі послуги. А так десь в 6-7, наскільки я знаю. Ну, це буде добре. Ну, так простіше буде нам працювати з, ну, з туристами, простіше буде враховувати свій дохід. Ну, і по закону це буде краще, звичайно. З метою детінізації обігу товарів 20 вересня минулого року було прийнято 2 закони про касові апарати для фізичних осіб-підприємців, які вступлять у дію через півроку, тобто у 2020 році. Один із законів передбачає зміни до Податкового кодексу щодо детінізації розрахунків у сфері торгівлі та послуг, а інший – до закону про застосування РРО – реєстраторів розрахункових операцій або ж касових апаратів. Друга і третя і четверта група – фізичні особи-підприємці. Що тут новенько? Отже, вводимо касові апарати з 1 січня 2021 року для всіх, крім першої групи, але поетапно. І з 1 жовтня 2020 року цей перелік розширений дуже значно. Наприклад, торгівля в кафе, ресторани, торгівля з текстилем, працюють через інтернет, отримують доходи. Ті, що працюють або надають діяльність готелю, ті, що реалізують ювелірні і побутові вироби з дорогоцінного каміння. А вже з 1 січня всі переходять на касові апарати, крім першої групи. Проте замість касових апаратів підприємці можуть використовувати ПРРО – програмні реєстратори розрахункових операцій. Це програма, яку можна встановити на звичайний смартфон і використовувати як альтернативу класичному РРО. Процедура реєстрації буде спрощена через електронний кабінет без подання документів. Розрахунки через програмне забезпечення, яке буде видаватись безкоштовно контролюючим органом, тобто податківцями. Це програмне забезпечення розробляється, тобто це може бути на будь-якому гаджеті. Буде програма, через, тобто не обов'язково касовий апарат, а будь-який, що ви маєте, який засіб. Як чеки видаватиме, теж передбачено, що тоді треба мати принтер, який буде роздруковувати чек, тому що це буде обов'язково. Закони передбачають і штрафні санкції за порушення правил. Підприємці повинні знати, що за роботу без касового апарату нестимуть відповідальність. До 1 жовтня штрафи будуть такі за порушені правил розрахунку. Тобто не видали чек, працюють без касового апарату, 10% вартості проданих з порушенням товарів. Це якщо порушення вчинено вперше. За друге 50% продав на 1000 гривень, 500 штрафу, продав на 100 тисяч гривень, відповідно 50 тисяч штрафу. А вже з 1 жовтня 2020 року вже 100% вартості товарів, які з порушенням продані. Це вперше, а вдруге 150%. Фахівці радять вже почати підприємцям підготовку. Прийняти рішення про використання касового апарату чи встановлення програмного забезпечення на гаджет і відповідно шукати пристрої, а також подбати про кодування товарів. Це тривалий по часу процес, аби з чеку, де вказується код, його не куплять.